Шановні уманчани, у нас з 1 жовтня будуть пільги монетизовані. Монетизація буде за двома способами – готівкова або безготівкова. Без особистого звернення громадян абсолютно всім пільговикам підуть на безготівковий обліковий запис в Ощадбанк кошти для розрахунків із комунальними службами. Але для того, щоб людина знала, як вже проходить цей процес, повинен бути у нас мобільний номер телефону. Для тих людей, хто хоче готівку отримати, то потрібно відкрити рахунок в Ощадбанку і лише в Ощадбанку. Після цього прийти в управління, написати заяву, вказати номер особистого рахунку в Ощадбанку. Ми сформуємо реєстри, подамо в Міністерство соцполітики і в жовтні місяці людина отримує готівкові кошти в Ощадбанку на карточку свою, яку відкрили в Ощадбанку. Отут різниця між субсидіантами і пільговиками, тому що субсидіанти отримують готівку за місцем отримання пенсії. І сьогодні так, не завжди дата у дату із отриманням пенсії виходить субсидія. Ну так на державному рівні. Коли надходять кошти субвенції державного бюджету, тоді платиться субсидія за способом виплати пенсійної. А коли пенсійний фонд проводить розрахунок пенсійний, то дата в дату повинна йти пенсія. Тобто ці є моменти. Коли ж пільговик буде отримувати готівкові кошти, то лише через Ощадбанк. Ніякі інші способи виплати тут не передбачено. Але знову ж таки, для цієї готівкової виплати повинен бути мобільний телефон. Мобільний телефон повинен бути в кожного пільговика особистий. Не сусіда, не родича, не дітей, не соціального робітника чи працівника. Повинен бути особистий номер мобільного телефону. Тому що Ощадбанк буде надсилати кожній людині інформацію про стан розрахунків із комунальними службами. Пільга також призначається на підставі соціальних норм і соціальних нормативів. Тому вона не покриває усі використані комунальні послуги. Йде по соціальним нормам розрахунок. Решту Ощадбанк повідомляє, скільки ж потрібно буде доплатити. Але є такі випадки, коли людина не використовує в повному обсязі свою суму по пільгам. Тому в разі економного витрачання наступному році за закінченням опалювального періоду людині буде виплачена готівкова копійка, навіть ті, хто сьогодні на безготівковому розрахунку. Ми даємо поради, ми приносимо питання на комісії, ми прикладаємо максимум зусиль, щоб люди наші були задоволені розглядом їхніх заяв і звернень. І тому прошу, звертайтесь до нас на 40255, до мене особисто на мобільний телефон, який завжди є у всіх, до заступників, до наших начальників відділів, до спеціалістів. Ми завжди раді бачити вас.